От-от розпочнеться сезон літніх канікул та відпусток, і ви, певно, замислювалися, куди ж поїхати. Ранок з Інтером готує для вас найцікавіші маршрути. До речі, за враженнями зовсім не обов'язково збиратися за кордон. Унікальні природні парки, краєвиди, від яких перехоплює подих, розкішні палаци – все це є у нас. Від сьогодні розпочинаємо другий сезон рубрики «Україна вражає». І просто зараз Валерія Мікульська запрошує вас до Вовчого лігва. Це на Одещині. Одещина – наша колоритна приморська оаза. Ще зовсім трохи, і туристи почнуть шикуватися у черги. Але я навмисне приїхала сюди ще до початку сезону, аби довести вам, що цей край вражає не морем єдиним. Гадаю, усім знайоме прізвище Фрей. Відомий усьому світу психіатр народився і працював в Австрії. А от його улюблений і найцікавіший пацієнт жив за 20 кілометрів від Одеси, у справжньому палаці. Рушаймо туди! Васильівка – колись непримітна і захаращена. Вона розквітла у середині 19 століття. Власне, тоді, коли і стала Васильівкою. Перший її господар, російський генерал Василь Дубецький, вирішив, немає кращого місця для тихої старості. Купив землю і розпочав грандіозне будівництво. Якщо брати по меркам сільського громадянина, положено 25 сотих на усадьбу. Вот. А здесь, получается, 4 усадьбы. В доме находилось около 80 человек, прислуги были, дворники, у которых люди, садовники, ухаживали за садом. Двоповерхові корпуси, ліпнина, розкішні винні підвали. Палац у Васильівці вражав навіть розбещених архітектурною розкішю європейців. На жаль, не зберіглося документальних підтверджень, але кажуть, що проєктував цей дивовижний маєток Франц Бофо, той самий архітектор, який створив знамениті Потьомкінські сходи і ще чимало історичних будівель Одеси. Справжня популярність до цієї садиби прийшла за півстоліття, коли її викупив багатий рід каховських поміщиків Панкеєвих. Впливові гості, водні прогулянки, розкішні прийоми і бенкети – про ці пишноти ще й досі згадують у селі. Навіть розорений, напівзруйнований, цей маєток вражає своєю величчю і не вписується у сільські пейзажі. І, до речі, тепер я упевнено можу сказати, що він аж ніяк не нагадує Вовчого лігва, хоча саме так його називають у більшості туристичних статей. Вовки, які дійсно час від часу турбують Васильівський палац, у 19 столітті зробили його знаменитим на весь світ. У маленького сина Панкеєва була доволі незвична фобія. Вночі і вдень, в маєтку і поблизу йому ввижалися вовки. За цікавий випадок узявся уже відомий в Європі психолог, батько психоаналізу Зигмунд Фрейд. Та лікування затягнулося. І так надовго, що уже дорослий Панкеєв звик до своєї недуги і навіть представлявся не інакше, як людина-вовк. От чому ця розкішна садиба зажила слави Вовчого лігва. Отже, підіб'ємо підсумки. Дістатися до садиби неважко. Від Одеси найлегше машиною чи автобусом. Усього півгодини їзди. Аби оглянути маєток, мені не знадобилося ані квитків, ні дозволів. Достатньо спитати у місцевих дороги. На оглядини, фото і маршрут вистачить одного дня. Гарних вам вражень!